Біфрен. Заспокойся і працюй. Разом переможемо. Ходьте, заходьте, заходьте. Прося. Ключа, прося. Обніманці. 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 Так, привіт, моя рідна маленька. А подивіться, Ксюш, у тебе зміна іміджу. Що це значить? Ну, трошки. У мене все, бачиш, що іміджу. Хочеться веселого чогось додати, так? Ти знаєш, чогось захотілося рожевого, у мене прийшла я до салону, вона каже, ви впевнені, що це вам потрібно? Ось це. Кажу, впевнена, абсолютно. Ти дірину, дитину, береш, доросла дитина, ну, прошу. Хочеться мені. Тобі чи донечки дитині? Донечки в мене немає, хочеться мені, щоб вона посадила. Боже, я з м'ячем зайшла. О, Фрось, терпи, Фрось. Слухай, ну минулого разу були м'які іграшки. Так. Сьогодні, я так розумію, наш інвентар – це м'ячики. Сьогодні м'ячики – скакалка. Ну, по-перше, це скакалка. Я знаю, що може комусь це не дуже буде подобатись, бо скакалка – це така річ дитяча, вважається. Ну, вона, і вона важка, до речі. Але скакалка розвиває абсолютно всі м'язи, розумову діяльність, знімає стрес, координацію рухів. Тому сьогодні скакалка, Костік. Хто не скаче, той... Будь ласка. Нам не друг. Так. Слухай, ну давай так, дивись, мене ти поки що не переконала. Я не Фросі, яка вічлива дуже і не подобається сидіти на колінках, але мовчить, бо тьотя так хоче. Я спитаю тебе все одно. Давай. Да? Слухай, Фрося в нас тихенько, така, що якби їй не подобалося, тихенько, вона б вже встала і наша, пішла. Наша мені, дорослому дядьку, крім того, щоб мотивувати дитину, скакалка, от, поясни. Ну, по-перше, скакалка для дітей. Ми зараз для дітей кажемо, так? Це так, але ж дорослі теж мають якимось чином вони собі бали не те, що мають, заробляти. Вони повинні це робити, бо це той досвід і та особистість, і та навичка, яка нам, ну, з нами получається, мам, получається, бачите, який у нас виходить, так? Суржик, так? З дитинства. І якщо ми цю навичку губимо, то це дуже погано ну, має вплив на нашу нервову систему, на нашу координацію. Ти ж не забувай, що з віком ми всі, абсолютно всі, і спортсмени, і ведучі, і всі артисти, і звичайні люди, що змінюється у них? Вони ламають кістки, десь там падають. Шок. Десь чого? Як ти бажаєш? Чого це таке? Тому що рухливість зменшується. Ну, стається таке. Зменшується рухливість всіх. Хороша перспектива. Так треба стрибати. Треба. Стрибати треба. Але якщо ви спитаєте, кому не можна, то це треба теж проговорити. Кому не можна стрибати на скакалці. Ну, давай, кому не можна? Кому не можна? Тим людям, які є проблеми зі спиною. Серйозні проблеми. Я так і знала, що ти це кажеш. А я думала, слухай, друга причина, знаєш, чому важливо стрибати на скакалці, бо це було б дуже смішно, якби дядя Єгор зараз зі своєю хворою спиною просто пострибав. Це не можна зі спиною, насправді, суглоби, насправді, коліна і серйозні проблеми Ксюш, з серцем. Давай без жартів тепер. Насправді, у мене хвора спина, так як і у більшості людей, які нас дивляться, і у всіх. Першого. Та, у кожного, та, абсолютно. Це нормально, та, тому що, знаєш, от, якщо так от постійно робити, та це напружує, і це нормально для спини. Ну, це не дуже нормально, бо ми спимо неправильно, ми ходимо неправильно. Ти знаєш, зараз багато кінезіологів стопу розбирають вдовж впоперед. Ага. Ми з тобою носимо неправильне взуття. Може, зараз але так, воно і правильне. В платформі, так. Щоб воно ні, це правильне взуття. Такою, да? Так, але взагалі-то ми всі ходимо неправильно. Особливо жінки на підборах і в зранньому зараз віку. Зараз не модно, я чув вже підбори, так? Да? Слава Богу. Боже, ага. Зараз найкраща мода. Тому що зараз найкраща на зручність. Мода. На зручність, на комфорт, на здоров'я. Не, і, наче звідки здалеку, знаєш, кажуть, з Євросоюзу. Так далеко сіла, Фрось її затулила, та зараз не модно. Так, ну що, будемо приступати? От у мене скакалка лежить біля дверей. І тебе подався, пішли, бо вони будуть говорити біля дверей. Балакаємо. Але я не беру. Все, до праці, до екранів всі. А ну, переодягайтесь, можна голяка навіть, давайте. Я колись поплигав, таке враження, що... А давайте зробимо підбір. Зараз підійду до екрану, Ксюш, треба почекати хвилинку. Візьми собі скакалку, зараз... Кость, тобі мені рожеву поклали, так? Ну так, слухай, під колір волосся, все нормально. Під колір волосся. Все по кольору. Так, а ну. Ой, Фрось, я біля тебе, тримайся, котик. Носечка, гадіни, як ми підбираємо скакалку? Дивіться, я, по-перше, покажу, багато спитають телеглядачів. Ми ставимо дві ноги посередині, беремо за ручки і притуляємо до ребер. Оця ручка повинна, у тебе зовсім неправильна скакалка, закінчуватись десь отут, під пахтом. Так, ну, у Костіка ідеально. Я неправильно, скакалка неправильно. Ні, не тому, це яка коротенька для тебе. Коротенька, тобі да? Треба отсюди. І у мене коротенька. І в тебе коротша, ніж ну, повинна бути. Нічого страшного, це я сказала, як повинно бути. Коротша скакалка, у Фросі трошки велика, вона знає, що з нею робити, на підверну. Так? Угу. Ага.
По-друге, ми за скакалкою можемо робити декілька вправ для постави. Я завжди кажу, не завжди зі скакалку треба стрибати. Угу. Давайте зробимо, ширше візьмемо руки, натягнемо. Ага. І зробимо, можна музичку, хай на фоному нас грає, у нас класна сьогодні пісня. Угу. Ми крокуємо уперед і опускаємо за голову скакалку. Коли ми опускаємо, ми розтягуємо і видихаємо. Поїхали. Разом видихнули. А, видих, тут дох. Дох – це видих. Видих. Я ж не забуваю, що ми з дітьми робимо. Дітям повинно теж бути якось цікаво. Ось зробила одну нецікаву вправу. Дивіться, ось зробила одну нецікаву. І мені цікаво, просто ну, цікаво. Ну це Фросі цікаво, а взагалі-то не цікаво. Друга вправа повинна бути цікаво. Ух ти. Я називаю це літачок. Літачок – це коли ми стоїмо з вами на одній нозі, витягуємо руки вперед, розтягуємо скакалку і балансуємо. А це про таку цікавість ти казала, так? Так, це вже цікаво. Знаєш, чого буде цікаво? Тому що я буду підходити і трошки тебе штовхати. А ти повинен… Замість палки можна використовувати. Для балансу. Це вправа для балансу абсолютно правильно. І дитинці це цікавіше, ніж вам, бо в неї баланс кращий. Фрося, я всіх похвалила. Давай. Фрося, тобі як було? Змінюємо ногу. Команда, змінюємо ногу. Якщо я хитаюся, то значить з балансом не все окей. Нормально тебе з балансом. Я ж тебе навіть ще не штовхала. Хитайся, хитайся. Штовхни мене, якщо зможеш. Знаєш, як давай, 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 штовхни. Поробили трошки. Так. Молодці. Тобто підключили всі м'язи стабілізатори. Ці м'язи, які утримують наше положення вертикально. Так. І ми з вами не падаємо, коли ходимо. Ну і наступна вправа – це стрибки базові. Нарешті. Або які виходять, я кажу, знаєте, стрибайте як можете. Але найголовніше, щоб ви не підстрибували високо. Бо коли людина високо стрибає, то що? То вона високо стрибає. Ти ж тільки що казав. Важко приземлити. Амортизація. Амортизація велика. Дивимося базовий стрибок. Це базовий. Це базовий. Так, дорога плазма. Зараз. Ой. Зараз гроші канал заробляє. Дорога плазма? Дорога плазма, ми зберемо. Реклами немає, гроші не заробляємо зараз. Давайте встановимося, як вам стаємо. Дивіться, сміється, після цього тільки Фрося. Всі інші дорослі не сміються. Ми ж домовились. Фрося сміється, якщо що. Стрибаємо, як можемо. На одній нозі. Змінюйте ногу. Ой, яка там одна нога. Та туди. Слухай, на одній так не виходить, знаєш? На двох виходить. На двох теж класно. Фрося молодець. Можна п'яточки уперед, дивіться. Та йоли-пали. Тебе коротка скакалка. Тебе коротка, тебе... Треба бути, да. Казати, що думаєш дитині, тоді буде весело. Можна стрибати уперед. Затули вуха, Фрося. Не виходить одразу. Давайте, давайте, давайте. Ой. Ні, ще трохи виходить, якась м'яна напалить. Слухай, так ось, з тобою нормально ще стрибує? Я взагалі в шокі. Фрося, покажи нам. Слухай, Ксюня. Високо не стрибує, молодець. І мікрофон гепнувся. Ну, на одній нозі не виходить. Нормально, нормально. У мене коротка скакалка, тому так погано. Тепер дивіться, вправа не дуже була цікава. Наступна вправа яка? У нас повинна бути? Цікава. Цікава для дитини. Що ми робимо? Єгор, ти не будеш зараз це робити. Для тебе відповідальне завдання. Стоїмо по колу. Так. Пам'ятаєте, така риболовля була гра? О, так, я хотіла про неї сказати. Я її обожнюю. Крута гра. Ми з вами. О, Єгор! Костя, де? А що я? Що я? Підтримуй, А чи ти кажеш, що я б не зміг би? А тепер Ксюша буде пришвидшуватися. А, давай. Прошу, ти зміг. Ану! Поїхали, поїхали. Давай! Єгор, у нас ще м'ячик. Поїхали. Поїхали. Ти кажеш нижче. Ні, ти ж не бий по ногам. Нижче. Оп! Оператор розбив. Ти оператор розбив. Господі, поїхали. Аж камера вимкнулась. Давай ще раз. Оп! О! Ну, оце цікаво, да? Так! Все. Фрося! Фрося рулить. Фросінда! Беремо м'ячики. Діти, беремо м'ячики. Рожевий? А десь м'ячик мій десь отут був. Твій рожевий має бути. Все, є отакий. Ага. Вдома завжди є, або повинно бути, скакалка і м'яч. Для дітей, для дорослих. Ми з вами затискаємо, я дам тільки дві вправи, тому все буде легенько. Затискаємо м'ячик, внутрішню поверхню. Для жінок, оця вправа підключає внутрішню поверхню, це дуже корисно. Для чоловіків це теж буде корисно. Що підключати для чоловіків? Внутрішня поверхня стегна. Сідаємо, руки ставимо до голови.
тримаємо спину. І тепер ви, жучок у нас буде зверху. І ми ходимо, наприклад, розповідаємо казку або віршик. Фрося, віршик. З останнього, давай свого. Це сумний вірш. Давай, сумний. Ну, це важко ходити, зараз розповідай. Зараз все піде. І сумний, і веселий. Ксюша, важко. Давай. Фрося, давай. Поки ти розповідаєш, ми сидимо. Фрось, ти час іде. Пожалій? Давай сумну казку, давай. Ну все, ну на Фрося, подивися. Фрося, знущається. Адже ж, Фрося. Все, ну ви зрозуміли. Поки хтось розповідає віршик або анекдот, ми сидимо і ходимо. Ага. Наступна друга вправа – це або жучок. Або хтось мовчить так довго, так? Да? Ну, довго будемо мовчити, довго будемо ходити. Жучок, дивіться, ми з вами робили це в фітнесі. Таке функціональне вправо. Коліна відриваємо, стискаємо м'ячик. Ну це не жучок його. А що це? Це планка якась. О, так що треба? Та під коліна. І тепер в цьому положенні ми ходимо. Міленько. Ну і назад. Так, а казка всі буде, м'язи ні? Ми підключили з вами. Але дитина цього не розуміє, правильно вона виконує правильно вправі. Так, тільки коліна став під стегна. Прямо так ставить, да? Прямо так. Оля, це складніше, слухай. Якщо є сили, дитина може навіть покататися на спині. Ну давай казку свою розказуй. Фрось, сідай на мене. Сідай. Ой, йопто. Давай на тебе спина, жалко. Приходь назад. Я не думала, що ти мене рятувати будеш, вбиваючи Єгора. Це тільки три вправи, чотири, які можуть згуртувати сім'ю, зробити і корисне, і цікаве, і з дітьми, і з дорослими, і розвивати якісь особливості, які нам повинні бути до глибокої старості, ти казав, да? А зрілості. Зрілості, до глибокої зрілості. Тому ми виконуємо, ми робимо по декілька підходів в такій грі, да? І ми з вами робимо себе якими? Здоровими. Функціонально здоровими. Спортувала і не добила. Заходьте на наш YouTube-канал, там можна, до речі, руханки передивитися. Разом з Фросою. Ідеальний варіант для того, щоб позайматися з дітьми. Ну, а далі історія, яка особливо для мене є такою, ну, також дуже особистою, бо я знаю цю дівчину, ми з нею познайомилися якраз під час війни. Це наша глядачка, яка за війну багато чого втратила, але багато чого і здобула. Вона вишиває круті патріотичні футболки, сама вручну і вкладає в цю роботу все своє серце. За мить все дізнаєтеся. Ой!